Дякую. Я в своїй презентації зорієнтувалась подивитись на динаміку стосовно самовизначення церковно-конфесійної належності і використовую дані моніторингу, який проводить Центр соціальний моніторинг і Український інститут соціальних досліджень. Досліджуючи громадську думку з різних питань, не в кожному запитуванні ми ставимо питання стосовно належності конфесійної, але я намагалась знайти те, що я змогла б знайти. Я вибачаюсь, в мене немає презентації, тому буду просити вашу увагу на екран. Перш за все, я хочу вам показати дані міжнародного дослідження, в якому Україна бере участь. Це насправді два дослідження, які об'єднуються, роз'єднуються стосовно цінностей. І вони показують, як з 96-го року у нас вдвічі зменшилась частка тих, хто себе не відносить до жодної релігійної належності, до жодної конфесії. У нас було 32% в 96-му році, і ми маємо майже 15% в 2012-му. Наступне дослідження буде в 2017-му році, і тоді ми зможемо продовжити цю динаміку. І зростання, як ви бачите, відбулося за рахунок саме віднесення себе до православ'я. Практично всі ці 20% змін, вони практично туди і перейшли. Коли я намагалась подивитись на динаміку, от після нашої розмови з Володимиром Чалічем Паніота стосовно цієї зустрічі, я знайшла наші дані, які були у серпні 2009 року. У нас була потужна вибірка 10 тисяч, отже, їм можна довіряти. У нас був досить потужний блок запитань, який стосувався, якщо пам'ятаєте, тоді до нас приїжджав Кирил, і ми тоді ставили досить потужний блок запитань, і в тому числі ті, які стосуються належності. І ми теж поставили їх, як ми кажемо, з заглибленням. Спочатку ми запитали, чи ви віруючі, чи ви не віруючі, потім ми запитали, чи відносите ви себе до певної конфесійної конфесії або віросповідання, і тут нас очікував сюрприз. Як ви бачите, що 40% сказали «ні». Хоча до цього вони сказали, що вони віруючі. І тоді ми вже запитали стосовно того, до якої конфесії або віросповідання ви себе відносите тих, хто сказав, що вони себе відносять. Ми тут, як бачите, пропонували Православну церкву Московського патріархату і Українську православну церкву Київського патріархату. І ми не пропонували, що православ'я без визначення патріархату, але була кількість певна людей, які саме таким чином себе визначили. І от зважаючи на ті 40%, які сказали «не відношу до жодної», і на такий самопроизвольний висловів від окремих респондентів, ми в наших подальших дослідженнях почали додавати питання, як серед інших альтернатив, православ'я, патріархат не розрізняю, неважливо який. І от зараз ви можете подивитись на цю табличку в динаміці, і в окремих запитаннях ми пропонували таку опцію, в окремих запитаннях ми не пропонували таку опцію, і відповідно у нас суттєвим чином змінювалися ці показники. Я далі буду використовувати лише ці дані, але хочу показати їх вам графічно, тому що вони трошки краще тоді виглядають. Як ви бачите, що 2011 рік дані і дані 2014 року влітку, коли ми не пропонували цю опцію православ'я, не розрізняю, неважливо яке. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що у нас переважає віднесення себе до Української православної церкви Київського патріархату. Тоді у нас коефіцієнт був 1,11 в 2011 році, в 2014-му це практично вже в півтора рази 1,56. Ну, відсоток тих, хто не є релігійним, за цей період практично він не змінювався. Якщо я візьму іншу частину таблички, там, де ми пропонували таку опцію, що це православна церква, але я не відрізняю, до якого патріархату вона належить, то цей, на даному малюнку це синій колір. Ви бачите, що він забирає досить потужну опцію, приблизно більше 40%. Але відповідним чином відбувається і зміна співвідношення тих, хто відносить себе до Київського патріархату, і тих, хто відносить себе до Московського патріархату. Для того, щоб це більш яскраво можна було подивитись, я взяла лише дані грудневі, ну і залишила оту базову, де у нас було 10 тисяч опитаних. І тут досить яскраво можна побачити динаміку, що тих, хто відносить себе до Православної церкви Московського патріархату, він
ця частка зменшується. Причому вона зменшується незалежно від того, чи ми включаємо сюди Крим як територію, на якій ми проводили раніше опитування, а зараз не проводимо, чи ми його не включаємо. Практично ця тенденція, вона зберігається, там різниця за рахунок всієї України буде близько 1%. Але якщо ми подивимось на самовідношення, самоідентифікацію себе з українським патріархатом, з київським патріархатом, вибачте, то тут ситуація не така вже однозначна. І тут починають грати інші чинники, в якій частині анкети знаходиться це запитання, до яких ми населених пунктів поїхали за нашою вибірковою сукупністю, тому що ми робимо ротацію, ми проводимо в різних районах, навіть в межах однієї тієї області. І також ми бачимо, що відбувається зростання тих, хто вважає, що це для нього неважливо. Тобто такі дві тенденції, які ми можемо спостерігати і про які, знов-таки, дуже важливо подискутувати. Тому от перелік запитань, який був запропонований на початку, які у вас є в додаткових матеріалах, що відбувається у нас, що означає це самовизначення. От для мене, як соціолога, важливо розуміти, чи потрібно нам залишати таку опцію православ'я, але я не визначаю, для мене неважливо, до якого патріархату вона належить. Що це насправді означає для респондентів. Можливо, хтось зміг би провести додаткові такі дискусії групові для того, щоб зрозуміти, що за цим стоїть, який зміст вкладають люди в такі показники. Ну і знов-таки, це мій останній слайд, я дуже стисло, я не наводила розбіжності по регіонах, але вони дуже схожі з тими, які ми подивились на даних КМІСу, тому тут, насправді, стосовно регіонального розподілу, тут теж таки, скоріше, важливо дивитись у динаміку, аніж у той вимір, який є на сьогодні. Я дякую за увагу.